А деякі люди, які на сьогоднішній день ходять тут і розказують за ставок, крім того, що витягували в таких, як я, гроші, більше нічого сюди не вкладали. Я сьогодні дивлюся на нашу православну церкву, звіт по доходах і видатках – ноль. А за що священик живе? Круто, на машині, на джипі їздить. А я, по великому рахунку, ще раз хочу сказати, коли я брався робити ставок, той ставок був в оренді пана Лафети, фізичної особи, а не якої церкви. Не ноль податків, ноль орендної плати, документи були не оформлені. А потім, коли закінчився термін оренди, він прийшов продовжувати термін оренди в сільській раді. Я сам побачив ці речі і здивувався, як може фізична особа Лафета взяти і представляти цей ставок, що він церковний. А в цей став... До якого року, до речі, було? Та десь до року, десь до 12-го року. І після того, я оце все почав робити, значить, як я не був у Верховній Раді. І в цю церкву, якщо по великому рахунку, я вклав великі гроші. І той священник в мене брав гроші, які там стоїть, на всі свої потреби. І оту хату, яку будували, цей пан кричить, що це партія регіонів побудувала, то сьогодні, по великому рахунку, від ікони, яка під Дубцівська, Божа Матір, дитячий іконостас, до туалетів, до освітлення, до того, це мої гроші. Отой бульдозер, який стоїть, це гроші мого брата, які він не раз хотів продати. Я сьогодні хай він пояснить, де мідь церковна поділася, куди він завіз, де, значить, поділися гроші з церкви, які, значить, багато пішли, де продав пані кадила, значить, старі, де продав, значить, батареї, які там вісили, де він продав. А сьогодні, де він розвалив стару хату, я сюди 20, він стоїть, слухає, 20 кубів лісу через Держлісгосп батюшка привіз, ту хату реставрувати, де той ліс, ви хату бульдозером розвернули. Ви повинні штраф заплатити 150 тисяч адміністративний за те, що ви в охоронну територію церкви бульдозером влізли, викупали ці речі. То ви що думаєте, люди цього не бачать, що ви привозите, закручуєте нові скандали в селі? Так погодьтеся, підіть, поживіть як я, попрацюйте на землі і все нормально буде. Церковна каса ноль. Церковна каса ноль, всі гроші у вас в кишені, і я тисячу фактів наводив і наведу. А ми сьогодні за 2 роки церкву побудували, де кожна копійка рахується. А оцей забор, який ви стоїте, і все решту від того, то я гроші вкладав. Асфальт той, то на церковну площадку, я гроші державні завів. А ви сьогодні за ставок говорите, а ви скажіть на камеру, 2 справи треба було закривати, ви землю продавали зі ставка. Не я, ви. Де ви землю поділи? Де ви справи закривали? Не ви до мене в 6 годин ранку приїжджали і просили, закрий, закрий. Ви забули це? Бог на небі є, він все бачить. Ви обіцяли, що ваші всі священники синами стануть. Є хоч один священник сином. Ви на телебачення, в мене всі сюжети записані. Безсовісний ви чоловік. Отут, де ви стоїте, фігура стояла, ви її розвалили. Оно та фігура, де державний прапор, ми її пересипали, реставрували. То не ви зробили? І ви ще маєте совість про це говорити? От наняли чоловіка, який прийшов в місяць, в селі живе, і він бучу піднімає. То я зараз в голос це напишу, піду в Фейсбуці поставлю, і купу фотографій поставлю. Інтересних. Ви хочете, це я зробив? У мене від церкви православної 5 орденів, від Київського патріархату ордени нагороди є, бо я помагав церквам, і я сьогодні помагаю. А ви живете на ці гроші, людські пожертви? І тільки служба закінчиться, біжите каси піднімати. І зараз опротестуйте, пишіть, судіться. Я на суд піду теж зі ставком. Ви не хотіли ставок перекрити? Во. А я тут перекрив. Тут санітарна зона. Ага, санітарна зона. А ви узурпували ліву сторону. Та ви, значить, тут не орієнтуєтеся, в селі нічого не знаєте. Звісно. Заговарювати тему ви вмієте. Я вам сказав правду. Ви рішили забрати у вас. Так, і коли вони стали, то вони... Та раніше були добрі стосунки колись. Став народним депутатом партії регіону і потім почав претензії виставляти, різні ситуації, різні, скажімо, весь інтернет писав все проти мене, і всі розколов громаду, і громаду другу зареєстрував його брат. Потім, коли зареєстрував другу громаду, сам з громади втік, щоб не бути причетним. Хоча державний службовець не мав там приймати участь в роздорі сільської громади. Ну, це таке, я не маю претензій до конфесії. Сьогодні маю право всі по закону. Конституція дає право всім будувати, приймати релігію, яку вона хоче, або ніякої. Це, звісно, всім.
Справа в тому, що просто коли сталося цей конфлікт, тоді, коли я людям просто сказав, люди добрі, ми вложили з вами гроші, він просто забрав водойму. Всі були і інші і тоді ті представники, котрі в Луцьку знали про це, що ми тут 3 роки робили його, вложили гроші. Вони всі документи, навіть дистопливо, і ті всі чеки лежать. Ну а які, наскільки великі це були кошти і що саме робили? Якщо вам пояснити так, щоб було зрозуміло, якщо тут була тільки річечка, так текла, небагато води протікала, а то все було в деревах і все заросше. Повністю. Старі фотографії є. Я попросив, коли став депутатом Анатолій, давайте почистимо, тому що приїжджають із-за кордону, вже почали їздити різні групи, конфесії, навіть католики, всі приїжджали. Вони заїжджають сюди і дивляться на то. Я проїхав в Європу, подивився, в них такого не було. Щоб під церквою так було. Ну, тим більше, це пам'ятка архітектури. Пам'ятка архітектури, так. Да. Він згодився, привіз він з водоканалу людей. Вони обміряли, подивилися і сказали 215 тисяч. На той час це були гроші великі. Це який рік був? Ну, приблизно. Приблизно, зараз скажу, якщо реєстрація... Зараз, бо вже трошки часу пройшло. 5-й рік, на 4-му році. В 4-му році... Ні, я зробив раніше договір. Ну, точно не пам'ятаю. І він привіз ці спеціалісти, 215 тисяч, він сказав, таких грошей немає. Так, да, це його слова. Тоді ми самотужки взялися його зробити. Ми потратили на той час, я не пам'ятаю, долар був 5 чи скільки, ми потратили 128 тисяч гривень повністю. Кар'єр нам, тут кар'єр піщаний був у нас, зареєстрований, діяльність закінчилася, вони його законсервували. Надав нам ескаватор безкоштовно, тому що я такий об'єм роботи сам просто не потягнув би. Вони надають спонсорську допомогу, і цей ескаватор працював у нас від 27-го, як зараз пам'ятаю, ми його провели, привезли, бо я ще машини супроводжував, 27 квітня, і він працював до жовтня. Всі повністю розтрати, все повністю за техніка, 2 рази ми робили двигуна в йому, ну, такі старенькі дали на ескаватор, який вже доброго ніхто не дасть, безплатно. І ми повністю зробили це. Наш бульдозер, у нас КАМАЗ був, і ескаватор свій кольосний. Так, як прийнято в нас говорити, рачок, ЮМЗ. Ми його зробили повністю. Потім до кінця я вже не міг дотягнути, я не співав. То тут площадки рівняли під будівництво. Великий трактор, Т-170. То він мені докінчив до кінця, бо я вже просто не співав. І вони забрали ескаватор, і я вже став бульдозером малим, тяжко було. Ми закінчили його. Коли ми його закінчили, заключили договір з сільською радою. Перший договір все повністю. Там було 47 чи 50 з чим-то гривень, там все записано. Оплата, що він говорить, що ми не платили. Там всі чеки є, ми один рік не заплатили. Тоді, коли вже вийшов договір наш, щоб вони не стали його продовжувати, то я не платив. Скільки був в оренді у вас? Та, ну це зараз я вам скажу. Років. Оце документація вироблена. Якщо він говорить, що я взяв на себе ставок, то я такого гріха побоявся, тому що це є територія церковної громади. А то, що я був представником, як від церковної громади, я прав підписи, все повністю оформляю документацію, так, да, це моє право. Щодо відведення земельної ділянки церковної раді Свято-Покровської церкви в оренду для ведення рибного господарства на території Піддубцівської ради Луцького району Волинської області. У 2005-му зроблена документація. Тепер маю я всі дозволи у мене. Акт прийомку передачі, це обов'язково, коли ми запускали вже воду і все поле, все мало бути упорядковане. Так, далі у мене є. Зараз подивлюся, що в мене ще є. Так, це всі ті, що відмовить. Так, договір один. Зараз скажу, в якому році перший договір. У 2005-му році, от як документація зроблена. 5-й рік, договір, 60 гривень. Це, він говорить, там велика оплата. Тоді природоохоронну зону ніхто не включав. Тепер включають природоохоронну зону і треба платити за землю. Це сума велика виходить. Я не знаю, чого вони платять. На кому вони там поставили, тепер то мене не інтересує. Так, 2008 рік, другий договір, продовження. Так. 2011 рік, останній договір. Тепер
То у вас закінчилась оренда в якому виходить? В 12-му, так? Так, 12-й рік. Тепер так, це мені акти прийомки, рибоведення, все. Ну, всі документації, я не буду вам і всі, вона вся в мене була. Угу. Тому що тоді не можна було приступити до діяльності. А хто зі сільським головою був? Борис Горбатюк? Так, так. Борис Олексійович був. Вон його печать і підпис. Горбатюк Борис Олексійович. От він надав нам право прийомки передачі, тут лежать у мене на рибоведення, на все, на всі ці, він підписав сам власноручно. Тепер, так, якого в нас року тут? 12. Оцей договір 12-го року закінчився у мене, так? Угу. Подаю я заяву про те, що продовжив договір оренди на громаду знову. Хоча він в моєму управлінні там, покійному Володимиру Дмитровичу, казав, що я на себе поставлю. Я привіз документацію, він подивився, каже, що ти мені говорить неправду. Я кажу, він так завжди привіз. Тоді я подаю заяву на продовження знову. Тут написано, розглянувши повторну заяву, два рази писав. Вони раз не прийняли, не реєструють. А справа в тому, що перед Новим роком було. І тоді, коли сесія остання перед Новим роком, вони перенесли мої заяви рішенням, там три рішення. Я три заяви писав, щоб вони мені продовжили. Вони перенесли за Новий рік, а після Нового року сказали мені, що у вас закінчився договір. Ви втратили цього. Але подивіться тоді, коли я подавав. То він мотивував, ну от якщо так розібрати, чому, от яка була офіційна причина, що не продовжував? Забрати його. Ні, ну офіційно як відповіли? От, офіційна... Ну, я зачитаю, як вони відповіли. Так. Розглянувши повторну заяву Гети Миколи Матвійовича про продовження строку дії договору, укладеного між Піддубською радою та церковною громадою, бо я писав і церковний громадський представник, що я підписував, право підписи. Ну, так, як мені по статуту. України Становодного закону, враховуючи пропозиції комісії з питань економії земельних рахунків та розвитку підприємств, сесія сільської ради рішила відмовити громадянину Лахвети Миколи Матвійовичу у продовженні, як уповноваженій особі церковної громади, правильно все написав, говорить неправильно. Це у продовженні строку дії договору водного об'єкта в зв'язку відсутність державної реєстрації договору оренди даного об'єкта. Про те, що я вам сказав. Я подав у листопаді, а з Нового року вони мені це написали, що вони відмовили, бо у мене продовження кінчилося. А в договорі, у кожному, там ясно написано, право на першочергове продовження договору має той орендар, котрий проводив йому. Я їм виставив, сказав претензії, які виставити. Нічого мені не виставили, кажу, я свої кошти вложив. Яка причина, що мені дати договір? Ну, і розумієте, Борис Олексій, бо то Борис Олексій, то він був ще головою, то він все, тільки Анатолій там керував тим всім, і він його слухав. Він його прийшов собі, хотів, побудував тут свою ту хижину. А вони давно побудувалися? Вони побудували якраз тоді, коли я ставка зробив. Тобто це десь якраз 12-11 рік? Я не пам'ятаю, який рік, вже ставок я запустив воду. А. Вони побудували. Коли не побудували, вони рішили або я, якщо бути на ставком, то ставок треба, щоб принадлежав їм. І всього-навсього. Я не стою сюрити з ними. За те, що вони говорять неправильно, то я оце вам документи всі привіз. Де знову, розглянувши, надіслав заяву знову, я три писав, продовжую строку дії, розглянувши питання про продовження строку дії, вкладеного між сільською радою і Піддубицькою церквою, комісія рекомендувала вивчити перегляд водних об'єктів згідно чинного законодавства, перенести розгляд заяви на слідуюче пленарне засідання. Це було на слідуюче, і перед після нового року я приніс заяву, і мені відповіли відмовити у зв'язку із закінченням строку дії договору. А я так поглянув, думаю, ну ладно, дурити можна простого чоловіка, але не священника і громаду. Я це розумію, що якщо хотів забрати, треба було б сказати, батюшка, давайте я цей ставок візьму на себе, але він буде, він мені не потрібний. Я зробив порядок. Але за скільки взяти, зробити і взяти гріх на себе, на свою душу. Тому що боїться на себе поставити. Поставляє на підсобні особи. Ну зараз якусь... він же ж чий цей, він не чий. Я не знаю, чий він, мене не інтересує, чий він. Я вам сказав правду, як воно було. А чий він, і хто там керує, і кому воно потрібне. А він побоявся, бо я так стояв отут, коли він забрав, мотивуючи всім, і владикою там всі, ну всі стали на мене, ну так як він любить, всім розмалювати, все повністю. А я прийшов до владики, кажу, владико, ви простіть, я вам привіз документи, і говорю, ці документи ніде не свідчать про те, що я його взяв на себе. Кажу, мені гріх не потрібний, зачем мені гріх брати його на себе? Кажу, якби це була територія десь в полі, чи під лісом, десь там, приватна власність, яку можна було зробити, чи як там, так я б його рішив би ті питання взяв. Я зробив зразу на церковну громаду.
Люди всі скинулися на ці гроші. Вони знали, що ми цілий рік нічого не робили, я все ставка робив. Ну а скільки обійшлось вам загалом? Яка 128 тисяч. Ви вклали в цей ставок? В цей ставок. Ну це гроші людей. Людей. Ну як там, може мої які де там, хто там, мені там, ну я не рахувався з тим. Я все вложив те, щоб ні до осені закрити воду. А на що вам було цей ставок? Ну для чого ви його робили? А він тут так воняло і все, що я ж повторюю, що ці приїжджали, вже паломники всі їдуть, страшно було дивитися на те все. Я його привів порядок, і що він каже, тоді перед тим, як запускати воду, вже побудована була його там ріменочка, я запускати воду, у мене свій нівелір, вся техніка, все повністю, як і робив всім сам. Всі там прихожані, я бачу, все, кажу, я можу на всьому їздити, на табельдозері я сам горнув все повністю, на фотографії все повністю є. Я підійшов до його, кажу, Анатолій, у вас буде води мало, я прокинув нівеліром, що у вас буде води мало. Дайте мені гроші, кажу, бо у мене гроші на вашу територію, я не буду тратити. Я зробив загальний викор, що дерева все вивезли повністю, а понизити ґрунти, говорю, це великі гроші. Він підходить до мене і каже, скільки потрібно, кажу. В день екскаватор, два КАМАЗа, фірма, директор фірми в цьому, у гаражі живе, може підтвердити. Він мені лично давав цю техніку. КАМАЗ, МАЗ, екскаватор. Вони в день брали плату 5200 чи 5300 гривень в день. Я підійшов, обміряв, посчитав кубатуру землі. Його жадність погубила і тоді, вон, що в його робиться, і там води не буде. Бо я просив поглибити ще. Він каже, скільки потрібно? Кажу, мені дня 3-4, щоб дойти до того, там іде перепад і вже глибина йде. Він достає 10 тисяч гривень, 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень і каже, оце вам на ці всі роботи. Каже, хорошо. Ми за два дні вивезли більше 2,5 тисячі кубов чи скільки туди в яму землю і поглибили йому воду отак. Ну, скажімо, на 70-80 сантиметрів. Я кажу, цього недостатньо. Він визиває теж нівелірщика. Думаю, може, я не зображаю в цьому. Каже, я виміряв все точно, до сантиметра. Він визиває, все виміряли. Той підходить, як зараз пам'ятаю. Олег Васильович, чи як я, директор, каже, що тут вимірено ідеально. У вас буде води 1,40 м, чи 1,60 м, чи 1,50 м, він сказав. Бо скільки? Кажу, Анатолій, ще треба ще 12 тисяч. Треба поглибити ще 50 сантиметрів, щоб зняти туди до багору, це все. У мене нема грошей, все, я, хватить мені цього. Коли ми запустили воду, він прийшов, воду став отак. А тепер воно зростає, тому що води мало, вода уходить від цього. Всіх. І тоді почався конфлікт. Він розірвав договір, що він тільки не писав, що він тільки не говорив. Ну це його проблеми. Мені він як чоловік, не однаково. То він там був ще депутатом, свої там нюанси. Там всі він говорить, що він цього. Я говорю, церкву, владика, я церкву, орденами хвалиться. Хай він скаже, коли йому дали ордена, і хай подивиться на документацію кошторисну, проєктну, то що я виробляв, фірма. 114 тисяч заплачено за повністю за реставрацію документації, за реставрацію церкви. І якого року він став депутатом. Покійному Ніхванту сказав, Ніхван так подивився, не може бути. Кажу, владико, вон документи. Розу кошторис не привожу. Він мені сказав, що це він. Кажу, то його проблема. Я йому ставив, чи це сказав, він розв'язав договір, я підійшов, він там ловить рибу. Кажу, Анатолій, ти забрав церковної громади. Ти не в мене забрав. Кажу, ну то. Дай Бог тобі його понести несі. Що він сказав? Він сказав, так завжди буде, як захоче, то все забуде. Ну, все. А можна говорити про особистісний конфлікт між вами і паном Анатолієм? Ну, що просто... От... Ну, особистий який? Ну, от просто особиста неприязнь на чомусь, на підґрунті чогось там, не знаю. І через це от вийшла така ситуація, а не домовились, наприклад. Ні, він мені ні слова не сказав, анулював договір і все. І вийшла ситуація. Я людям сказав, кажу, ми те, що вложили гроші, вони забрали нашу територію, бо це територія монастиря. Це був монастир. Ну, а десь є по документах, що це територія ну, церкви чи приходу? Да? Нема такого. Має. Радянська влада зробила другу територію. Оце моя територія по стол. І отут, де кущики, другий цей кущик, оце виходить моя територія. Сюди десь 2-3 метри, скільки території ще до стовка їхня сільської ради. Десь приблизно, я так знаю. Вона мені не потрібна. Чи пали, ми косимо, там все прибираємо разом. Немає різниці. Мені як таких особисто, щоб щось
Він мені зробив, що я йому зробив, що такого не було. Він просто перестав ходити в церкву, став робити зло.